Те, що вчора відбувалося, що наш шановний колега Юрій Шухевич став об'єктом спецоперації, маніпуляцій пані Тимошенко і кума Путіна Медведчука, для нас була повна несподіванка. Ми вимагаємо притягнення Медведчука до відповідальності за зраду України, усунення його з переговорного процесу від імені України в Мінську. Ми вимагаємо від пані Тимошенко так само відповідальності. Вона має сказати, чому вона разом із Медведчуком, об'єднавшись, намагалась використати нашого депутата. Якщо Юля хоче перемогти і чогось добитися в цій країні, вона має об'єднуватися не з Медведчуком, а з Ляшком. І працювати не на Кремль, а працювати на українців. Всі, хто проти Ляшка, всі програють. Всі, хто з Ляшком, всі виграють. Тимошенко злегала з Медведчуком, програла. Якби об'єднала з Ляшком, виграла б. Пане Олеже, а була б у мене, віце-прем'єром з питань ЖКХ. Наводила порядок каналізації в тарифах. Вона в цьому спеціаліст. Пане Олеже, а чому сам Юрій Шухевич не коментує цю ситуацію? Здається дивним, що просто всі коментують, а він нічого не каже пресі. Це спільне рішення нашої фракції пана Шухевича. Ми вирішили, що треба, по-перше, забезпечити всі можливості для охорони пана Шухевича, а по-друге, розібратися детально в ситуації. Тому що нашого шановного колегу було використано просто втемною. І це недостойно і непорядно. Розумієте, в чому найбільший цинізм? Ти хочеш щось сказати? Я Юлі вчора кажу, Юля, ти хочеш імпічменту Порошенка, вийди, скажи про це. Чо ти діда старого пхаєш і стоїш за його спиною, і його руками жар хочеш загрібати? Якщо ти лідер, якщо ти за імпічмент Порошенка, якщо він, як ти кажеш, на 5 імпічментів заробив, то вийди, про це скажи. Так, як я це роблю, так, як інші роблять. А вона хитра лисичка, чужими руками, жар позагрібати, а потім у біла пухнаста вийде, вушками помахає. Я тут така найбільша захисниця. Ця захисниця трохи облізла, вона вже не біла і не пухнаста. А особливо, коли людей старшого віку використовувати в цинічних отаких іграх, тим більше, коли в результаті цієї гри могло бути вбивство Шухевича. Тимошенко точно усвідомлювала, з ким вона має справу. Я думаю, що вона знає, що Медведчук – це кум Путіна. І що Медведчук представляє інтереси Кремля. І що якщо вони втягнули у цю брудну гру нашого депутата Шухевича, то результатом цієї брудної гри могло бути його вбивство. І відповідальність за це мають нести ті, хто втягував його в цю брудну гру. Дякую.